Політика UA на телеканалі Рада Панова. Вітаю, як завжди у цій студії говоримо тільки про важливі та актуальні новини нашої країни. І далі говоримо про роботу Верховної Ради на фініші п'ятої сесії цього року. І далі про всі законодавчі ініціативи, які сприятимуть подоланню корупції, відновленню доброчесності та зміцненню територіальної оборони. Говоримо разом із народним депутатом, який представляє президента у Конституційному суді України, а також є членом Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федіром Веніславським. Пане Федіре, вітаю вас. Доброго дня. Попри те, що Верховна Рада вже на фініші своєї роботи, я маю на увазі сесію, однак робота на цьому не закінчується, і Верховна Рада ухвалила закон про Вищу кваліфікаційну комісію, пане Федіре, яка фактично розблоковує і запускає судову реформу, тому що ВККС має займатися добором суддів, яких на сьогодні не вистачає 2000 осіб. Однак, пане Федіре, я хочу, аби ви пояснили, там є дві правки, які фактично суперечать одна одній. Поясніть, що це за правки і як виправити дану колізію, тому що, за думкою експертів, найшвидша процедура – це накладення президентського вето. Абсолютно правильно. Правки стосуються якраз у того конфліктного чи дискусійного питання щодо участі міжнародних експертів чи представників міжнародних організацій, які надають Україні технічну допомогу в конкурсній комісії з відбору кандидатів на посаду майбутньої Вищої кваліфікаційної комісії суддів. В одній правці передбачено, що так, вони беруть участь і мають якраз вирішальну роль, тобто яким чином вирішальну роль. Якщо комісія вважається повноважною, якщо обрано 4 члени конкурсної комісії і рішення вважається ухваленим більшістю голосів, тобто має проголосувати за рішення 3 члени, якщо з них 2 представники якраз у цих міжнародних організацій. Якщо комісія в повному складі сформована, тобто це буде 6 членів, рішення також приймається більшістю, 4 чоловіка, але також обов'язково серед цих 4 мають бути щонайменше 2 представники міжнародних організацій. І правка була підтримана з цього питання, а інша правка це заперечує. І тому зараз маємо 2 такі взаємовиключні правки. Ну, це, знаєте, це результат отої ціленаправленої діяльності певних політичних сил, представлених, на превеликий жаль, в парламенті, які всіляко саботують прийняття судової реформи нашою політичною силою. І якраз через наполягання окремих народних депутатів на врахування отаких взаємовиключних правок ми отримали оту ситуацію, яку ми зараз маємо. І я повністю погоджуюсь з експертами, які були у вашій студії, що найбільш швидкий спосіб – це застосування президентом свого права вето і повторне голосування в Верховній Раді з уникненням цих колізій і швидке підписання оприлюднення цього законопроекту. Тому що інший шлях – це лише підписання головою Верховної Ради, завідомо непрацюючого документу, потім підписання президентом офіційного оприлюднення, потім шляхом внесення змін, альтернативні, час на альтернативні, час на поправки до другого читання. Тобто це шлях дуже тривалий, тому я думаю, що саме президентське вето має можливість найбільш швидко вирішити це питання. А стосовно залучення міжнародних експертів до Вищої кваліфікаційної комісії, скажіть, пане Федіре, деякі депутати припускають, що Конституційний суд України не пропустить дану правку? Ну, по-перше, говорити про те, що Конституційний суд не пропустить дану правку, це, знаєте, гадати на кавовій гущі, з одного боку. З іншого боку, я не бачу на даний момент якихось аргументів, які би сказали, що цією правкою порушуються конкретні норми Конституції України. Мова йде про те, що Україна є суверенною державою і що народ має, є джерелом і носієм суверенітету, єдиним джерелом влади. Справа в тому, що ця норма закону, який набере чинності, вона має, по-перше, тимчасовий характер, вона діє лише на перший склад конкурсної комісії, яка займається відбором членів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, це по-перше. По-друге, остаточне рішення приймає у будь-якому випадку конституційний орган, тобто це Вища рада правосуддя, яка також має бути оновлена. І тому говорити про якесь втручання з боку іноземних суб'єктів в здійснення державної влади в Україні точно підстав немає. Пане Федіре, скажіть, будь ласка, президент, все-таки ця колізія буде усунута, сподіваємось, президент підпише закон, він набуде своєї чинності, а на практиці, коли очікувати
вже, що ВККС вона запрацює? Оскільки ВККС буде сформована Вищою радою правосуддя, а однією з таких рекомендацій, абсолютно обґрунтованих наших західних партнерів Венеційської комісії, є те, щоб вже призначення членів ВККС здійснювалося оновленою Вищою радою правосуддя, то нам необхідно, я думаю, що на цьому пленарному тижні ми це маємо зробити обов'язково, ухвалити ще один законопроект, який президент був президентом визначений як невідкладний. Мова йде про законопроект номер 5068 про якраз реформування Вищої ради правосуддя і про запровадження служби дисциплінарних інспекторів. І в цьому законопроекті передбачено, що також і нинішній склад Вищої ради правосуддя має бути перевірений на предмет професійної доброчесності, професіоналізму, професійної етики і доброчесності етичною радою, яка також буде формуватися за тою самою моделлю, про яку ми щойно проговорили. Тобто, також з міжнародних експертів? Також за участю міжнародних експертів. І це також перша, це тимчасова норма, яка буде діяти протягом там дуже короткого терміну часу, доки не буде перевірено доброчесність і професіоналізм, професійну етику у всіх діючих членів ВРП і тих кандидатів, які пропонуються до заняття на посади вакантні в ВРП. І тому треба прийняти оцей законопроект, перевірити діючих членів ВРП і майбутніх членів ВРП на предмет їхньої доброчесності, а потім вони вже зможуть призначити таку ВККС за рекомендацією конкурсної комісії, яка нікого не буде викликати запитань. Я правильно зрозуміла, що вже на сесійному тижні останньому будуть розглянуті відповідні ініціативи ВРП у другому читанні, може бути ухвалена і усунута колізія з приводу ВККС? Я думаю, що це є, для цього є всі підстави, тим більше, що комітет з питань правової політики рекомендував на минулому тижні розглянути в другому читанні прийняти в цілому законопроект про ВРП і про службу дисциплінарних інспекторів. Ага, ну і свого розгляду у другому читанні очікує законопроект про статус олігархів, деолігархізацію, як вже її ознаменували в нашій країні. Пане Федоре, там ключову роль відвели саме Раді національної безпеки. А тоді що залишається національному НАЗК? Ну, НАЗК займається тим, чим він має займатися, це запобігання корупції України, перевірки способу життя, моніторингу способу життя і виявлення корупційних ризиків, корупційних ознак в діях державних службовців. І на цьому функції НАЗК фактично завершується. Коли ми говоримо про те, що визначати тих суб'єктів за пропозицією відповідно Служби безпеки, Кабінету міністрів, які належать до олігарху, буде Рада національної безпеки і оборони, то я хочу сказати, що і нинішній статус Ради національної безпеки і оборони, який врегламентований законом, дозволяє ініціювати розгляд питань, пов'язаних з загрозами економічного, воєнного, там, технічного і так далі характеру. Тобто і зараз Рада національної безпеки і оборони за чинним профільним законом про Раду національної безпеки і оборони має право це робити. Тому в даному випадку ті заклики, що ніби чи закиди, вірніше, що це порушує якимось чином статус РНБО, вони не зовсім обґрунтовані. Пан Федіре, чому взагалі так багато повноважень у даному питанні щодо олігархів відводиться саме РНБО? Чому цим не мають опікуватися у повній мірі правоохоронні органи? Це одне інше не виключає. Справа в тому, що Рада національної безпеки і оборони це координаційний орган з питань національної безпеки. Вона координує діяльність всіх суб'єктів, які займаються питаннями національної безпеки і оборони, оскільки діяльність олігархів з точки зору проекту, який ініційований президентом, прийнятий в першому читанні, це загроза національній безпеці, а саме економічній, інформаційній і так далі, то це абсолютно природно, що буде займатися РНБО, а і говорити про якісь перебирання президентом на себе повноважень жодних підстав немає, оскільки стаття 107 Конституції України прямо зобов'язує президента вводити в дію рішення Ради національної безпеки і оборони своїм указом. А до сфери повноважень Ради національної безпеки і оборони відносяться ті питання, які можуть становити реальну загрозу національній безпеці. Пане Федіре, скажіть, а можлива така ситуація, до прикладу, що НАЗК зверне увагу РНБО на якусь конкретну людину? Мовляв, ось ви цю людину не помітили, але з її декларації видно, що вона є олігархом. Ви знаєте, я думаю, що будь-які суб'єкти можуть ініціювати перед Радою національної безпеки і оборони розгляд питань. Далі апарат Ради національної безпеки і оборони перевірить, якщо є слушні пропозиції. Я думаю, що мало ймовірно, що хтось відмовиться розглядати питання, які явно йдуть в фарватері того законопроекту, про який ми говоримо. Скажіть, а ви виключаєте тут ризики монополізації РНБО?
абсолютно виключаю ризик монополізації, оскільки мова йде про те, що це колегіальний орган, рішення приймається колективно, і якщо не буде колективно ухвалене рішення, то воно, в принципі, не набуде чинності, президент не зможе його ввести в дію. А і окрім того, члени Ради національної безпеки і оборони, вони ж приймають рішення не просто подивившись в стелю, вони вивчають ті документи, які їм надала Служба безпеки України, Кабінет міністрів України, чи там ще якісь органи, вивчають, якщо вони вважають, що підготовлені матеріали дозволяють застосувати ті дії, які передбачені чинним законодавством, вони їх застосовують. Якщо ні, вони голосують проти, ніяких проблем немає. А як ви оцінюєте ефективність взагалі даної законодавчої ініціативи у разі ухвалення? Чи не буде там ризиків знову перепису своїх медіа-активів, монополії і так далі, як це було раніше? Ви знаєте, я думаю, що цей законопроект, як неодноразово заявляв і президент, представники партії «Слуга народу», він має такий рамковий базовий характер, який потім має бути доповнений законопроектами про запобігання забезпечення економічної конкуренції, тобто антимонопольним законодавством, про відповідальність тих осіб, які уникають обов'язків, закріплених законом. Там ще є ціла низка законів, які зараз напрацьовуються, найближчим часом будуть презентовані. Пане Федоре, до другого читання ще готовий законопроект про конституційну процедуру. Скажіть, будь ласка, чи буде він ухвалений до кінця цієї сесії? Нагадайте, що там передбачено? Закон про конституційну процедуру внормовує діяльність, процедурну діяльність, процедуру розгляду справ Конституційним судом України відповідно до конституційних вимог. Тобто це пряма вимога норми Конституції, що діяльність Конституційного суду має визначатися саме законом. І закон про конституційну процедуру ставить діяльність Конституційного суду України в рамки закону, а не в рамки регламенту, який він сам захвалює, що затверджує, що суперечить частині 2 статті 19 Конституції України. Тому цей закон точно потрібен. Чи буде він розглядатися на цій сесії, я не готовий сказати, це вже буде вирішувати коаліція в депутатській фракції, не коаліція, депутатська погоджувальна рада, яка збереться у голови Верховної Ради. А як щодо законопроекту стосовно Служби безпеки України? Якраз зараз, сьогодні, я переконаний, наш комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки рекомендує Верховній Раді України ухвалити законопроект про Службу безпеки України, про в новій редакції в другому читанні в цілому. Якраз зараз перерва, яка в засіданні комітету оголошена для завершення формулювання висновку. Я думаю, що буквально протягом найближчих там 10-15 хвилин, максимум півгодини, ми вже затвердимо висновок і закон поступить до другого читання Верховної Ради. Пане Федоре, ще наостанок хочу запитати вас про законодавчу ініціативу президента, тим паче ви є представником президента у Конституційному суді, от саме на тему конституційності. Законопроект про впровадження великого державного гербу України. У Конституції він прописаний, що він у нас має бути. На практиці його немає. Наразі точиться колізія, чи взагалі необхідний нам великий державний герб. Скажіть, будь ласка. Без внесення змін до Конституції України великий державний герб точно потрібен, оскільки це імперативна вимога частини 2 статті 20 Конституції України. І стаття 20 визначає головні елементи державного герба, які відображені в тому проєкті, який ініційовано президентом України. Тому я думаю, що ми мусимо прийняти цей закон для того, щоб через 25 років після набуття чинності Конституції, яка вимагає його ухвалення, ми нарешті його прийняли. Але з іншого боку, можна внести зміни у Конституцію? Для того, щоб внести зміни до статті 20, провести референдум, а це дуже дорого і дуже довго. Зрозуміло, пане Федоре, дуже вам дякую. Федір Веніславський, народний депутат України, який є представником президента у Конституційному суді, а також є представником Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами. Вам, друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. До нових зустрічей.